Створення стилю «Основний текст». На панелі стилі клацаємо стрілочку вниз. Далі створення стилю. Вводимо назву. У деяких версіях Office стиль з назвою «Основний текст» вже є, тому ми просто до назви додаємо крапочку. Далі вводимо параметри форматування тексту. Times New Roman 14 за шириною, колір чорний, далі формат, абзац. За шириною основний текст, ліворуч 0, праворуч 0, спеціальний перший рядок 1,25, інтервал перед 0, інтервал після 0, міжрядковий 1,5. Натискаємо ОК, ставимо позначку «Додати до колекції стилів» та натискаємо ОК. Стиль створено. Тепер для застосування стилю достатньо виділити потрібний нам текст та натиснути на ньому.